Російські військові продовжують себе калічити, аби не воювати з Україною. На перехоплених розмовах СБУ чути, що в путінській армії почався повний хаос. Окупанти стріляють один в одного, щоб потрапити у лікарню. Бо їм доводиться ховатися в окопах без їжі, води і зброї, чекаючи власної смерті. Чекайте, блядь, зайці, блядь, бігаємо по полю, нахуй, в відкритому полі, блядь, і піздець. Говорить окупант, який хоче будь-якою ціною звільнитися. Дружина загарбника радить йому зламати собі ногу, щоб потрапити до госпіталя і не воювати. Де написано, що ребята поїхали на учення, дійсно на учення, блядь, якщо там, блядь, можна остатися, блядь. Нахуй такі учення нужні, блядь. Ногу поламай собі, тебе трають до госпіталя. Невідомо, чи скористається вояка такою порадою дружини, але можемо сказати одне. Зважаючи на рішучість українських військових та народу, у загарбників невеликий вибір – ламати собі ноги чи загинути, або ж просто здатися у полон. Ми боремося і переможемо, бо захищаємо нашу Україну. Слава Україні! Алло. Привіт. Привіт. Ви там чо? Третій день вже на вулиці спимо, ні спальників ніхуя нету. Пальці підморозив, нахуй. Чекайте, блядь, зайці, блядь, бігаємо по полю, нахуй, в відкритому полі, блядь, і піздец. Спим, блядь, в окопах, нахуй, в окопах. Вирили окопи, блядь, спим там, нахуй. Ой, капец, конечно, я в шоке. У меня мысли, нахуй, уволятся, в ебаной матери. Организация, в смысле, пиздец, ебать, связи, хуйня, хуй мамишь друг с другом, ебать. Тут, ебать, в основном потери из-за своих же, ебать, сами Серёгу похуярили, ебать. Ну да, что-то я такое тоже слышала, что там каждый в себя, что ли, там, ну я думала, это бред, конечно. Не, ебать, сами себя хуяли. Где написано, что ребята поедут на учение, дикие на учение, блядь, если там, блядь, можно остаться, блядь. Нахуй такие учения нужны, блядь. Ну, поломай себе, тебя травят в этот госпиталь, потому что ты ничего не сможешь делать. На такую хуйню насмотрелся, ебать, что, блядь. Да понятно. Мы когда заехали на Украину, ебать, сидим, блядь, танки, хуянки, все разъебанное, трупы валяются. А трупы чьи эти? Наши, украинские. Офигеть. Короче, на мотолыге, ну, на типа мини-танка, ехали и подорвались на мини. Просто там было около 20 трупов за одну стычку, ебать.